політики, бізнес-леді та громадські діячки. Жіноче об'єднання «Мереживо» презентувала у Сумах народна обраниця Тетяна Рябуха. Цілеспрямована і активна, вона не звикла чекати на когось, тож діє за принципом «Хочеш змінити громаду на краще – зроби це». Я хотіла зібрати завжди команду небайдужих людей заради розвитку нашого міста. Саме тому Тетяна Рябуха взялася сплести унікальне «Мереживо» – добрих справ і вчинків. Успішні особистості об'єдналися заради спільної справи – розвитку громади міста і пропагування наставництва. Більше 100 тисяч – приблизно така кількість дітей в Україні перебуває у складних життєвих обставинах. Емоційно підтримати, обійняти, подарувати своє тепло і дати пораду. На все це здатен наставник, дорослий друг, волонтер. Така форма спілкування із дітьми, що перебувають в інтернатних закладах, є надзвичайно затребуваною, адже дозволяє дитині нарешті повірити у себе і підвищити власну самооцінку. Такий клубок ниток проблем, які є у дітей, страхів, непонимання. Розпутати клубок цих проблем. І якраз таки визвана державна програма наставництва. Такой простой пример. Вы заканчиваете школу, перед вами стоит выбор профессии, да, выбор, куда пойти учиться, какой факультет выбрать. Вам есть кому подсказать, или купить там мобильный телефон, или записаться к врачу. То дети, которые живут в интернате, они не могут сделать это, им просто не хватает жизненного опыта, не хватает той социализации, к которой мы привыкли. И проект «Индивидуальное наставничество» как раз направлен на то, чтобы у каждого ребенка появился свой значимый взрослый, который будет приходить лично к тебе и будет уделять лично свое время только тебе одному. До корпоративного наставництва вже готова відома у Сумах дизайнерка одягу Ольга Ширай. Жінка має власне виробництво, де вже 7 років працює дівчина-сирота. Она попала в наш коллектив не сама с девочкой, эти девочки уже бросили эту профессию, а она осталась, потому что мы ее оберегаем, мы всегда стараемся внимание ей уделить, потому что ей не с кем поговорить, и она действительно закрытая, она действительно, раньше, когда она приходила на работу, она даже не здоровалась, потому что у них так не принято, к сожалению. Сейчас она приходит на работу, здоровается. И вы знаете, я даже на Новый год, она зашла ко мне в кабинет и подарила маленькие духи. Я вспоминаю этот день каждый раз. Никто из персонала этого не сделал, а она девочка, которая там получает не супервысокую зарплату, потому что она просто швея пока, но она работает и обеспечивает сама себя. И она подарила мне маленькие духи, и это было от чистого сердца, это было настолько приятно и важно, и ее подарок был намного важнее, чем какие-то другие подарки. Естественно, дети, которые без родителей, без особого отношения, не могут уйти с нашего производства. Мы их ценим, мы их любим, но очень важно их раскрыть, потому что они закрыты, они как ежики. Принять еще девочек с удовольствием примем и научим. До активних дій учасниць «Мереживо» народна обраниця Тетяна Рябуха спонукає власним прикладом. Попри зайнятість та брак часу, вона вже встигла пройти курси наставників. Говорить, це не складно, якщо дійсно хочеш допомогти. Коли ти успішна жінка, коли ти мама, коли ти дружина, коли ти маєш нести якусь соціальну функцію в житті, то я вважаю, що я не можу собі і не вибачу ніколи, якщо я своїм досвідом або своєю порадою не допоможу тим, хто цього дійсно потребує. Сьогодні я ось за допомогою вас хочу започаткувати і зробити, знаєте, трендом нашу поведінку, щоб потім ця поведінка стала звичною для нас, сумчанок, а потім, враховуючи це «Мереживо», для всіх українок нашої держави. Мрійлива, розумна, життєдайна. Таких жінок об'єднало в собі «Мереживо». «Мереживо» на самом деле такое женское название нежное, но оно, даст Бог, соберет всех и объединяет. И даст силы реализовать такой грандиозный проект в дальнейшем. Отдельное спасибо Татьяне Рябухе за ее инициативу. Я думаю, что это чудесный проект будет в городе Сумы и все у нас получится, если вместе это все сделать. Вірний шлях не завжди легкий, але результат того вартий. Поки що в Сумах лише 10 наставників, але їхня кількість обов'язково зростатиме, певні учасниці «Мережива».
люди хотят помогать, они открыты для этого, они просто не знают как. И поэтому мы и назвали свой проект «Смарт-благотворительность», «Умная». Не просто привезти подарки и конфеты разово к Новому году или какому-то празднику, а именно стать наставником и другом для ребенка. Наставничество – это не про деньги, это про поддержку, это про помощь, про совет, про жизненный опыт. Треба підтримати цю ініціативу, і та форма наставництва, про яку сьогодні говорили, вона дійсно дуже потрібна тим дітям, які знаходяться у закладах інституційного догляду та виховання дітей, бо якраз їм необхідно таке тепло і соціалізація. От, і якраз ми можемо, от, кожний в своєму напрямку, кожний в своєму підприємстві або в установі, ми якраз можемо допомогти цим дітям соціалізуватися, знайти професію, знайти рідну душу, яка буде допомагати і вести по життю. Рішучим і амбітним представницям прекрасної статі готова підставити плече сильна половина. Насамперед хочу передати вам привітання від Олександра Миколаївича Лисенка. Жінки Сум, зокрема, заслуговують на те, щоб мати свою драйвову перспективну організацію, де вони дійсно зможуть реалізовувати свої душевні настрої, реалізовувати свої перспективи. Присутній на заході очільник Сумщини певен, у мережева успішне майбутнє. Знаєте, колективний розум, він повинен створити таку атмосферу, щоб люди тягнулися в цей клуб. А Таня, вона така потужна людина, яка постійно фонтанує ідеї, у неї є хист об'єднувати людей, і я думаю, що все вийде, все буде гаразд. Народжується у Сумах жіноча організація «На корисні справи йде мобілізація». Мережева буде дивувати, яскравих жінок єднати. Життя у Сумах стане гоноровим, шикарним, новим. Тож Мережева хай сяє, світиться зорею і все робить з відкритою душею. На написання цих віршів заслужену журналістку України Світлану Геренко надихнула утворення жіночого об'єднання «Мережево». Донька письменниці Олена Геренко популяризує донорський рух на Сумщині. Дотична до нього і народна обраниця. Тетяна Рябуха – багаторічний донор, а її мати була почесним донором України. Тож потреба ділитися частинкою себе заради ближнього – сімейна. Я вважаю, що це супер ідея, тому що жіночі рухи, вони завжди були в авангарді. І якось останнім часом, останні роки, активність знизилася. Жінки знову мобілізуються, жінки знову об'єднуються у рухи. І це дуже класно, тому що чого хоче жінка, того хоче Бог. І жіночі рухи насправді це дуже велика рушійна сила у суспільстві. Якраз те, що пов'язано з незахищеними верствами населення, те, що пов'язане з дітьми, з материнством, з соціальними питаннями, це все в змозі вирішити жінка і жіночі рухи, тому що вони, як ніхто, знають, наскільки це складно, наскільки і наскільки це важливо. Тому ще мені дуже подобається оця назва. Вона така влучна. Жінка – це мережево. А така ж складна і така ж чарівна, така красива, з безліччю якихось символів, багатогранна. Сучасні дороги, лінійний прискорювач для онкохворих, унікальний культурний центр в пам'яті архітектури садибі Харитоненків. Тетяна Рябуха, як народний депутат, докладає реальних зусиль, аби Суми змінилися на краще. Разом з тим, як жінка, мріє про затишок в рідному місті. Того ж хочуть і сумчанки. Ну, знаєте як, Суми завжди вважалися городом роз, а зараз, самі розумієте, що далеко нам до цих роз. Транспорт, щоб убрали маршрутки, був державні автобуси і тролейбуси більше. От це найголовніше для мене, як пенсіонера. От за границей є такі кружки для пенсіонерів, тому що зараз на карантині всі заскучали і кожен сам собі, коротше, скучно. Ну от зараз проходила по мосту, там чоловік поє. От якщо б поющих більше було, знаєте, щоб веселих людей більше, побільше. Ну, парків, це, звісно, щоб красота була. Аквапарка не вистачає для дітей. Поліпшити умови там, тих самих дитячих майданчиків, просто з чим я стикаюся. Дяді, в камеру помахаєш? Мусорок не вистачає ліхтарів в деяких місцях, не вистачає охорони. Архітектуру нову і більш збудоване все, а не розруха, яка у нас присутня зараз.
Наверное, руководителей наших не хватает. Ума у них не хватает. Вот, дивіться, так скільки грязі, все. Ну, чому це все, зараз сонечко, чому це все, вінчок не пустить, а тут метлу, і все це убрати. Ну, прекрасно було. Ну, наскільки ми знаємо по статистиці, Суми – одне з найгірших міст в Україні. І в економічному плані, і взагалі. Тому, я б сказала, не вистачає багато чого. Інфраструктури взагалі, транспорту нормального, дозвілля для дітей. Гуляємо з дітьми. С недавнего времени, и тротуары в ужасном состоянии. Причем на главных улицах, вот Девятка, проспект, например, выйти – это всегда какое-то испытание, я бы сказала. Хотелось бы тротуары, дороги. Парк хочется красивый, хороший, большой, как в Харькове. Вот не ездить в Харьков, тратить это время, бензин и все остальное, а хочется это иметь в своем городе родном. Тем более у нас есть потенциал, у нас зеленый красивый город, у нас речка по центру города, не каждый город имеет такое, поэтому... Да, чистых пляжей не хватает. Чистого пляжа, я в Украине не знаю города, где столько рек и озер, где можно купаться. И инфраструктуру создать не очень дорого. Денег хватает, точно. Ничего нам не хватает, в принципе. Ничего у нас нету хорошего. Массовых заходов, я вважаю. У нас так, сіро, буденно, нелюдно, не дуже затишно, але жити можна. Враховуючи те, що я корінна сумчанка, і дійсно мені болить про те, що місто Троянд зараз взагалі місто не Троянд. Тому я хотіла би, щоб моє місто було зеленим, було чистим і безпечним. Відтак, говорять представниці Мережева, першою їхньою справою напрямку розвитку громади стане висадка дерев. Адже Сумам потрібен ковток свіжого повітря та нових ідей. Втілити їх у життя здатні жінки. Хоча назва міста Суми походить навіть слів «сум» чи то «сумно», зараз воно викликає у нас саме такі емоції. Погані дороги, хаотичне будівництво, обмаль скверів і парків, повне нерозуміння того, що потрібно зробити, а що потрібно заборонити в нашому місті. Навіть якісь гарні ідеї перетворюються на нікчемні дії. Дозвольте презентувати наш перший проєкт, який, я надіюсь, підтримує більшість. І почати я пропоную з озеленення нашого міста. Кращий момент посадити дерево був 20 років тому, а наступний – сьогодні. Сповнені бажання позитивних змін – жінки-політики, журналісти, дизайнери, архітектори, медики і ресторатори – готові єдиним фронтом розпочати позитивні перевтілення в місті. Суми єднають мереживом вулиць, світлом будинків, нічними таксі. Суми чекають, що ви повернулись, та повертаються зовсім не всі. Тільки не треба афіш та ілюзій, потяги мчать, завірюху німу. В місто повинні повертатися друзі, не сумувати ж під снігом йому.